Верх, брюки та нашоломник або капюшон, перед тим як їх обшивають нарізаними блоками із спанбонду, мають такий вигляд. Це звичайний бавовняний білий одяг, перефарбований в зелений колір. Потім сюди додають елементи маскування. Вот они идут вначале вот такие, а когда мы их уже делаем, рвем силуэт, то они у нас идут вот с элементами мха, травинок, деревянных элементов. То есть вот как бы идет вот так же само с брюками и идет верх закрыт тоже. В пластикову сітку на рукавах, спині, спереду, штанинах можна вставляти гілля, зелень, забивати ці кишені листям тощо. Це робить хухи, так майстрині називають всі типи маскувальних костюмів, універсальними для різних пір року. На этот костюм будет элементами на рукава, впереди, сзади нашиваться сетка, в которую они будут еще вставлять и веточки, элементы, которые им надо. Для них сказали, это очень удобный вариант. Также это можно использовать, менять містами, можна убирати з рукава, більше додавати впереді або на капюшон. Основну частину шиття волонтерки виконують вдома. Пані Неля допомагає в цьому центрі у шведській справі від повномасштабного вторгнення. Зараз за фахом художниця-модельєрка принесла 6 зшитих основ під костюми. Пізніше їх пофарбують та нашиють на них необхідні елементи маскування. Це мені крой дали, розкроєний вже. Вот, я взяла образец и по образцу сделала, сшила костюм. Мне удобнее дома шить. Смотря, как я себя чувствую. Если хорошо, то буквально вот я за 2 дня сшила. За 1.5. Вже понад 100 подібних хухи розвезли по різних напрямках фронту. 30 костюмів очікує одна з бригад. Бійці відправляють волонтеркам фото після отримання. Втрьох волонтерки за день роблять 3-4 костюми. Бійцям разом із основним виробом видають такі шматочки маскування. В залежності від місцевості певних елементів може бути більше або менше. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.